Злочин і одразу покарання. У Відьопольському районі поліція на гарячому спіймала двох квартирних крадіїв. Зловмисники дочекалися, поки господарі підуть з дому, і обчистили їх на 2,5 тисячі доларів, кредитні картки та фотоапарат. Але втекти з викраденим не вдалося. Біля автомобіля їх чекали співробітники карного розшуку. Під час проведення слідчих дій у вказаних осіб було вилучено речові докази, а також знаряддя для відкриття дверей. В теперішній час за вказаним фактом Овідіопольським відділом поліції розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу, тобто квартирні крадіжки. Вказані особи затримані та їм повідомлено про підозру. Наразі правопорушників, раніше судимих за аналогічні злочини, поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Домушників перевіряють на причетність до інших квартирних крадіжок.